Підозрюваного у вбивстві 11-річної Дар'ї Лук'яненко Миколу Тарасова залишили в СІЗО. 22-річному хлопцю продовжили термін утримання під вартою ще на 2 місяці, без права виходу під заставу. Таким чином суд задовольнив клопотання сторони звинувачення, водночас ані сам підозрюваний, ані його адвокат проти продовження запобіжного заходу не виступали. Зазначимо, 6 лютого суд має почати розгляд справи по суті. Засідання відбуватимуться в закритому режимі. Відповідне клопотання подавав прокурор.